В якому місці дороги водій може зупинити свій транспортний засіб, якщо на узбіччях зупинка і стоянка неможливі, крім спеціально призначених місць. Що ми маємо? Ми маємо дорогу поза межами населених пунктів, де узбіччя знаходиться в непридатному аварійному стані. Тож, де зупинитись в таких випадках? На лівому боці дороги, поза населеним пунктом, зупинятись ми не маємо права взагалі. Залишається. Права сторона дороги. На узбіччі зупинитись не можемо, оскільки воно не придатне для користування. Тож водій мусить зупинитися якомога правіше біля правого краю проїжджої частини. Якщо є можливість проїхати цю локацію та зупинитися в місці, де узбіччя в кращому стані, будь ласка, без проблем. Якщо ми говоримо про дану ситуацію, то зупинитись біля правого краю якомога правіше.